Багатостраждальний закон про мову набув чинності. Документ передбачає, що всі чиновники, депутати, судді, викладачі та лікарі зобов'язані в своїй професійній діяльності спілкуватись українською. Крім того, закон притягає до відповідальності за неповагу до мови, продовжать мої колеги. Якщо на західних теренах України люди всіляко вітають і підтримують нове мовне законодавство, то південно-східні регіони досить неоднозначно або навіть вороже сприйняли цю новину. На думку істориків, таке насторожене ставлення в частині населення до законодавства, яке має на меті захист державної мови, є цілком природнім. Пояснюють, сьогоднішнім подіям передували майже 4 століття заборон та принижень української мови. В 1654 році московський уряд почав всіляко утискати українську автономію і, зокрема, як один із виявів державності, мову. Довершив цю справу Олександр, цар, який ємським і валуївськими указами фактично довершив заборону української мови. За радянських часів українську мову також обмежували у використанні та вивченні. Вона не була державною, статусною, що вона вважалася мовою як за царської Росії, так і за комуністичної, мовою селян, хлопів і попів. Фактично, донині в Україні діяв радянський мовний закон, прийнятий у 1989 році. Тому необхідність розробки та прийняття нового законодавства давно на часі. Це закон, який скерований на те, аби в суспільній сфері, а також в сфері державного управління українська мова мала належний її статус мови державної. Я думаю, що це є перемога велика для розбудови української державності. Мовне питання зазвичай особливо загострюється напередодні виборів, оскільки деякі політики спекулюють такими делікатними питаннями для підвищення рейтингів. Не стало винятком і цьогорічне народне волевиявлення. Ми знаємо, що ідеї наших політичних партій, які висловлюються перед виборами, насправді можуть різнитися від їхньої реальної роботи в парламенті. Але в нас є кілька застережень. Зокрема, від президента України вже звучало кілька таких речей. Наприклад, потрібно переглянути закон про мову, я ще там його вивчу. У суспільстві розповсюджені декілька міфів щодо закону про мову. Найперший стосується того, що відтепер державною повинні говорити всі і скрізь. В основному це торкнеться органів державної влади, місцевого самоврядування, органів поліції, прокуратури, суду, адвокатури, нотаріату, тобто всіх таких сфер, які, в принципі, закликані до того, щоб обслуговувати громадян. Що стосується особистого спілкування чи релігійних обрядів, цей закон не поширюється. Ще один міф гласить, що від 16 липня закон вступає у свою повну силу. Насправді це не так. У нас є перехідні положення, і ми добре читали про те, що він буде поступово. Насправді, ми будемо поступово призвичаюватися до нових правил. Законом передбачено, що зовнішнє незалежне оцінювання всі випускники мають складати лише державною мовою, за винятком тестування з іноземної мови. Але ця норма вступає в силу лише з 1 січня 2030 року. Проте, згідно з новим законодавством, українська мова прирівнюється до державних символів. Тому тепер за наругу або висміювання на порушника чекає покарання. До відповідальності обіцяють також притягувати посадовців, які ігноруватимуть положення закону. Давид Берішвілі, Василь Сорока, Романія Окрепка, Володимир Студенний. Правда тут.